справедливості. Ці зимові канікули були найкращим подарунком за всі мої 10 років. Альпи такі гарні. Я вам дуже вдячна. Шкода, що завтра додому. А ви зауважили, що коли пішов сніг, я жодного разу не впала? Що може бути краще за лижні? Дай подумаю. Так, зараз. Та все, що завгодно. Вадим, у тебе вийде. Правда? Так. Ага. Слухай, ну не кожен же вміє так майстерно падати. І не кожен так швидко бігає за своїми лижами. Так все, годі. Я десь все чула. А, разів 100 на схилі. Годі, кажу. Ой, а це у нас хто? Юрчику. Привіт, Юрчику. Привіт. Як справи? У мене супер справи, а ви як покаталися ви? Що, дівчата, бачу, веселі. Як сніжок? Лежить, як і вчора лежав. Юрчику, може ці лижі, ну їх, а? Пішли в бар. Настрій піднімемо. Як тобі ідея? Ідея супер. Але сьогодні останній день катань. Ти розумієш, і в бар ми можемо з тобою в Києві сходити. Крім того, я вже одягнув свій комбінезончик, як ви бачите. Правильно, Юрчику. Ти маєш його вигуляти у Австрії. Ну, у Києві так не походиш. Знайомих багато. Так, Зорін, забирай своїх дівчат, веди їх куди? В басейн, хай вони там купаються. Бачиш, які вони веселі, вони тобі настрій піднімуть твій на раз. Ні, ми вже підемо відпочивати. Бо на відміну від декого, ми каталися. А не валялися. Все, досить. Так, поки Каріна у ванні, я одягнуся, але спочатку пошту перевірю. Наталка. Поки Каріна у ванні, можемо знайти заняття набагато цікавіше, ніж перегляд пошти. Ну то що? Що? Ну раптом Каріна вийде. Так ми тільки почали митися. Ми почуємо, як вона вимкне воду. Послухай, я знаю, що ти екстремал, але я не дуже хочу прислухатися. Тож мить вона чи ні? Бачиш? Для чого ви вимкнули світло у ванні? І вода зникла. Ну-ну, читай, читай. Наталю! Вадим! З тобою все гаразд? Не взорвалася? Ні, все добре. А чому тут так темно? Так, все, я йду на ресепцію, дізнаюсь, що сталося. Добре. Ого. Ви це бачили? Що сталося? Ви чули, все здригнулося? Що відбувається? Чому зникло світло? Шановні гості, причин для паніки немає. Сподіваюсь, що ніхто не постраждав. Швидше за все, ці тимчасові незручності викликані сходженням снігової лавини. Таке, на жаль, буває. Лавина? Ми звідси не виберемось! Завалило снігом, о Боже! Нам усім кришка. Готель завалило снігом. Але наші співробітники вже працюють над вирішенням цієї проблеми. Ми будемо намагатися відновити електропостачання якомога швидше. Нам потрібна допомога! Нам потрібна допомога! Мама мія, телефон! Ну що там? Головне не панікувати. О, Боже!
Ти зрозумів, що сказав адміністратор? Нас накрило лавиною. Я це і так зрозумів, коли вікно поглянув. Але панікувати не треба. Для місцевих це звичайне явище, як для нас дощ або налипання мокрого снігу. Марко. Він поїхав кататися. Все, не нанітай. Юрчик такий хлопець, що завжди виплутається з будь-якої ситуації. Ну, згадай хоч одну, де він би не викрутився. От згадаєш, тоді будемо панікувати. Ти хоч розумієш, що таке лавина? Розумію, але не панікуємо, добре? Поки зарано. Зачекай, я намагаюся. Секундочку. Я затримую людей. Про вбивство ніхто не має дізнатися. Ви зрозуміли? Ніхто. Оглядаєте тут все, що хочете. І нікому ні слова. Зараз пришлю когось із персоналу. Будь ласка, поясніть. Це ви кричали? Що тут сталося? Ну не мовчіть! Одне вогнепальне поранення у спину, другий контрольну голову. Судячи з того, що кровотечі не припинилися, вбивство сталося щойно. Ну це точно не її рук справа. Діє професіонал. На одну підозрювану менше. Але вона могла бачити вбивця. Це я розумію. А як її зрозуміти? Герр Франц прислав мене сюди в усьому розібратися. Все. Не хвилюйтеся. Все буде добре. Хулія, ану зберись. Прийди до тями. Тобі не соромно так рюмсати, Хулія? А вас прошу піти. Нічого не можна чіпати до приїзду поліції. Так. Поліція примчить за хвилину. Слухай, поясни йому, чому детективи... Земляки! Боже! Як же я радий чути рідну мову! Моє ім'я Вальдемар. Я коридорний готелю «Гранд Інсбрук». До ваших послуг. Я працюю тут уже 3 роки. Як же я радий вас чути. Вовка, Вова я. Я зразу не второпав, що ми земляки. Так що, ви детективи? Так. І ви допоможете з розслідуванням вбивства? А що тут, до речі, сталося? Не хвилюйся, Каріночко. Мобільний зв'язок вже працює. Скоро рятувальники прибудуть. Відкопають. Я розумію. Мабуть, таке тут не вперше. І рятувальники з персоналом вже знають, що робити. І за Юрка не переживай. Він... Не плач. Я впевнена, що Ївченко і сам вибереться, і нас звідси витягне. Угу. А ти знала, що Ївченко до 10 років жив у горах? Він їздив на козлі, харчувався камінням. А виховувала його дика гірська мавпа і сніговий барс. Ні, про снігового барса не знала. Треба нам чимось зайнятися. І час мене швидше. Саме тому у літаках пропонують їжу, напої. Люди чимось займаються і менше нервуються під час польоту. Це точно. До речі, я дуже голодна. У нас є що поїсти? Ні. Нас засипало лавиною в готелі, де щойно сталося вбивство. А наш друг незадовго до сходження лавини пішов кататися. І ви хочете, щоб я був спокійний, а? Я все розумію. Але з нашого боку ми нічим не можемо зарадити. Рятувальним службам вже повідомлено про нашу проблему.
Як він не може знати, де взявся цей мертвий священик? Якщо він не був постояльцем готелю, що він тут робив? Гер-детектив дивується, чому ви не знаєте нічого про того святого отця? Бо в готелі не було ніякого святого отця. Ані серед персоналу, ані серед гостей. Я вперше побачив його вже мертвим. Гер Франц каже, що ані серед персоналу, ані серед гостей ніякого священника не було. І він його ніколи не бачив. Ви хочете сказати, що священник нелегально потрапив до готелю? Повз швейцара і рецепцію? Але для чого? Гер Франц. Гер-детектив каже, що сам розбереться у всьому. Він професіонал своєї справи, тож не хоче займати у вас ані хвилини дорогоцінного часу у такій ситуації. Розуміючи, як ви потрібні гостям і усьому Гранд Інсбрук, ідіть. А я відповім на всі його запитання. Не будемо вас затримувати. Дякую за розуміння. Як ви здогадалися? Про що? Від вас нічого не приховаєш. Як ви мене розкусили? Тільки нікому не розповідайте, будь ласка. Бо Франц мені голову відірве. Такого. За що гер Франц має відірвати тобі голову? Що ти вже накоїв? Це я непомітно проводив пан отця до нашого готелю. На прохання туристів. Звісно, за невелику винагороду. Так, але навіщо? Ви не знаєте, які люди бувають забобонними? Ну, хтось хоче перед тим, як стати на лижі, трошечки Божого благословіння. Та як ти його провів до готелю? Через чорний хід, у мене ключ є. А потім так само виводив його і замикав двері. Угу. А що тобі відомо про цього панеця? Він править у місцевій капличці. Трошки тю-тю. Він повернутий на сатанізмі та вигнанні бісів. Ну, а хто востаннє користувався послугами священника? Точно не знаю. Але, можливо, його гукнула компанія російських туристів. Вони нещодавно тут відпочивають. Там лижі посвятити, окропити святою водою палки. Вони таке люблять. Заїхали вони позавчора. Ви не знайомі з ними? Слава Богу, ні. Ця лавина – не просто природній катаклізм. Це небесна кара. І в бажанні отримати Боже благословіння я не бачу нічого зазорного. Гер Вадим – людина набожна. Він пропонує всім молитися та уповати на допомогу Господню. Це єдине, на що нам залишається уповати. Смішний який. А чо ми самі повинні цим займатися, якщо для цього є спеціально обучені люди? Мам. Подожди. А ми віруючі. Приїхали і одразу в церковь. А там батюшка. Весь в рясі, як положено. Ну, ви розумієте. Мам. Не мамка й. Ну, так от. Якщо його снігом не завалило, я уверена, він вже за нас молиться. Тим більше ми йому дуже добре пожертвували. Мам. Що? Ми оладушки забули. Я піду пошукаю офіціанта чи кухаря, щоб взяти їжу. А ти, якщо побачиш когось із персоналу, спитай, що воно зараз є. Добре. Чи сидиш, ти скучаєш, мала? Сам ти малий. Ты мне тут не груби. Это пусть твоя мамка так бате отвечает. А со мной так нельзя. А! Батя! О! Малая, алло, ты что творишь? Ты что моего пацана обижаешь?
Уже в Австрию понаприезжало быдло всякого. Поднимайся, я тебя сейчас повоспитываю. Чіпайте мене, що ви робите? Вибачте, шановний пане російський турист, якщо ви не відчепитесь від юної леді, я запхаю вашу голову у вашу ж дупу на очах вашого сина. Михайлович! Михайлович, що він там протарабанив? Скажи, щоб руку відпустив, падла! Містер, плиз, плиз, містер, ноу, містер, камон! Ти чого фонарів? Слышишь, ты что творишь, падла? Пацаны, давай книгу жалоб и администратора сюда. Сейчас мы этого быстренько выселим. А ну погнали! Собирай манатки, урод! Погнали! Call your things, дебил! Все будет добре. Ось, це все, що є. Хтось усе розібрав. Цукерка в мене у самої є. Ми увиділи його в церкві, як тільки приїхали. І попросили освітити лижі. Ви розумієте, ми вперше приїхали кататися. А у нас діти малі. Як говориться, береженого Бог береже. Ось, це все, що є. Хтось усе розібрав. Цукерка в мене у самої є. Ми увиділи його в церкві, як тільки приїхали. І попросили освітити лижі. Ви розумієте, ми вперше приїхали кататися. А у нас діти малі. Як говориться, береженого Бог береже. И коли це було? А в чому, собственно, дело? Чого ви к нам прив'язались з цим батюшкою? Вам завидно, що ли? Якщо пані каже, що лижі посвятили в день заселення, то це було позавчора. Завідного тут нічого немає. Людину, яка посвятила ваші лижі, сьогодні вранці в готелі убили. Матір Божья! Это что ж получается? Из-за нас человека убили? Это Люба. Матерь Божья. Это что ж получается? Из-за нас человека убили? Ёпть! Это что за партсобрание? Не волнуйтесь, мы уже уходим. И не торопись. Я весь твой отель могу прихлопнуть. Ты знаешь, кто я такой? Ты знаешь, какие у меня связи? Если вам не нравится наш отель, могу предоставить книгу жалоб. И не гони. Слышишь? Мать, чего они от тебя хотят? Миша, ты помнишь католического батюшку, который нам лыжи светил? Ну? Так вот убили его. Охренеть. То детей обижают, то руки выворачивают. Теперь еще батюшку пришили. У нас себе такого не позволяют. Дурдом. Добре. Якщо що, ми до вас завітаємо. Себе завітай. Я не розумію. Якщо Вова каже, що позавчора він вивів священика з готелю і зачинив за ним двері. Як він знову тут опинився? І гадки немає. Коли він прийшов? Де він був? Чому його ніхто не бачив? Як він взагалі матеріалізувався в коридорі після того, як зайшла лавина? Вова, у вашому готелі є якісь потаємні приміщення, де він міг бути? Не чув про таке. Де ж він був?
Як ти вибрався, а? До речі, треба Наталку попередити, вона так хвилюється за тебе. А, ти про цю, як її, лавину? Та все нормально, я навіть її не помітив. Я пішов, покатався собі спокійно, повернувся і все гаразд. А що у вас тут відбувається? Ах ти брехло. Ти ж нікуди не ходив. Так, нікуди не ходив? Ну, зізнавайся. А той комбінезон, то був маскарад, так? Зорян, ти часом не детектив? Я так і знав, що ти не на лижах сюди приїхав кататися. А ще з мене сміявся з усіма. Скажи мені, ти хоч раз ходив кататися на схил? Ходив. І не раз. Але не на схил, а в номер до однієї знайомої. Труп священка знайшли ось тут. Від нього пахло порохом, тому стріляли майже в притул. Ну, я тіло огляну пізніше. Ви мені розкажіть, що ви побачили, коли прийшли. Тіло лежало головою туди, обличчям до гори. З обох ран сочилася кров. Я думаю так, що священника вбили за кілька хвилин до виявлення тіла. І стріляли з того кінця коридору. Цей коридор веде до рецепції. А цей коридор тупиковий, він нікуди не веде. Ми його оглянули, там нікого немає. Ну, чудово, ви прийшли з Зоряним з рецепції. В кінці з цієї сторони нікого не було. Ці двері були зачиненими, і він не міг сховатися в них. Отже, висновок. Вбивця ховався десь тут, коли ви оглядали тіло. Але тут немає де переховуватись. Є чи нема, убивця був тут. Юрчику, май мужність визнати, що твоя версія нікуди не годиться. Навіть якщо ти правий, і він як хамелеон злився зі стінами, нам це нічого не дає. Дивлячись, з якого боку на це подивитись. Так, я пропоную продовжити огляд готелю. А у вас є дробина? Якщо є, несіть. Люди, тут явно хтось жив. І нещодавно. Відчуваєте? Запах не вивітрився. Ви лише подивіться, тут їжа, вода, ось Біблія. Ну тоді я перефразую свою фразу. Тут точно жив священник. Що це таке, а? Схоже на щоденник. Можливо, він належав вбитому. Так, в основному тут молитви і ще щось, чого я не розумію. А в кінці, так, тут написано, що в готелі священник помітив якусь дівчину, що становить небезпеку для людей. А він занотував, з чого зробив такі висновки? Ось, він пише, що вперше побачив її вночі, коли вона вдерлася до його церкви і нишпорила там, щось шукаючи. Коли побачила священника, втекла. Вдруге вона з'явилася у церкві вдень,
і в непомітному місці лишила записку з якимись сатанинськими символами. Священник, священник. Вилучив ту записку і спалив. Втретє, він дівчини не бачив, але на стіні церкви помітив видряпані ті самі символи. І далі він пише, що дівчина була помічена знаком сатани. Та якась маячня. Може, цей містер Ряса працював сценаристом фільмів жахів? Так, Бобу, далі, далі читай. Ще є щось там про цю дівчину? Да. Священник знову зустрів дівчину, коли росіяни попросили його посвятити лижі. Вирішив стежити за нею, аби розгадати її наміри. О! Він пише, що вкрав у мене зв'язку ключів. І просить за цей гріх Божого прощення. Ключі, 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 ключі. Дивно. Ані в комірчині, ані в кишені убитого ключів не було. Де ж вони поділися? Може, їх узяв убивця? Покинути готель він однаково не міг. А двері чорного входу завалені снігом. Дивіться, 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 це якісь символи. Слухайте, це символи, які він переписував зі стіни храму. Почекайте. Які лишила дівчина з цим знаком сатани. Ну, мені все ясно. Священник вирішив пограти в детектива або в екзорциста. У будь-якому разі, добром для нього це не закінчилося. Це складна криптографія. І розшифрувати її неможливо. Так. Якщо хтось зашифрував, знайдеться і той, хто розшифрує. Ох, як мудро сказано. Золотий цитатник Зоряна. Браво. Якщо я кажу неможливо, значить так воно і є. Бувають такі кодування, які розшифрувати не можна. Ти знаєш, скільки потрачено ресурсів на розкриття енігми? Слухайте, а мені здається, я вже десь бачила ці символи. Тільки не можу згадати, де. В будь-якому разі, священник сам вказав на можливого вбивцю. Це дівчина зі знаком сатани, і ми мусимо її знайти. Добрий вечір. О, куди? Добрий день. Я ваш сусід. Вирішив познайомитись. Ви мешкаєте один чи з жінкою? О, це змія? Це жарт. Привіт, я завжди один. Самотність – це шлях до балансу. До балансу? Окей. Дякую. До побачення. Ну, ось жону. Знайшла. Так. Так. О, здорово, мужики. А ви часом не з дівчатами подорожуєте? Зачекайте хвилинку, Франсуа, підійди до мене. Тут місьє прийшов. Що сталося? Чи можемо якось вам допомогти? Ми якраз п'ємо вино. Якщо ви не поспішаєте, можете приєднатися до нас. Все одно робити нічого в цьому готелі. Тут холодно, можемо зігрітися. Ну, досить. До побачення. Вадиме, мені нема чим зайнятися. Ну, зачекай ще трохи.
Це все через тебе. Що через мене? Лавина? Через тебе я не взяла жодної книжки. Послухай, ми домовлялися. Книжки – це зайва вага. Ти ж погодилась на планшет? Погодилась. І толку з нього. Книжки – це не тільки безцінне джерело інформації, а ще й надійне. Це точно. Що ти тут робиш? Що це за символи? І ти взагалі мені поясниш, що ви робите? Розумієш, у цьому готелі скоєно злочин. Оу! Ой, вибачте, я помилився номером, напевно. Козаволі, чого вам, хлопче? А, міскузі, сеньор, паста Ламборджіні Дель П'єро Ювентіні. Вибачте, я не говорю італійською. Заходьте до нас у номер. Заходьте, у нас є вино. Заходьте хоча б на каву. Вип'ємо по келиху. Вип'ємо, вип'ємо, вип'ємо вина, вип'ємо кави. Мама мія, мама мія. Як ти можеш так? Що про нас подумає наш гість? Далася тобі та кава? Ні, ти не можеш зрозуміти, що це за символ. Не можу. А я їх уже бачила. Де? У якійсь книзі? Ні, тут у готелі. В блокноті дуже приємного англійця. А ти його запам'ятала? Добрий день. Добрий день. Я Вальдемар, портьє цього готелю. А це пані Дзюбенко і пан Зорін. Дозвольте забрати у вас трохи часу, аби обговорити одну дуже важливу справу. Звичайно, прошу, будь ласка, проходьте. Скажіть, будь ласка, ви коли-небудь бачили подібні символи? Ви коли-небудь бачили подібні символи? Ні, не бачив. Моя улюблена гра з дитинства – судоку. Ви з вашими символами майже за адресою. Мені цікаві усілякі такі речі. Що він сказав? Він каже, що його улюблена гра – судоку. Він дуже любить загадки, проте з нашими він не знайомий. Схоже, Каріна помилилася. Будьте здорові. Вибачте, а який у вас парфум? Вам подобається? Це східна пристрасть. Ексклюзивний аромат. Дякую. Візьму до уваги. Агенти справедливості. Нас засипало лавиною в готелі, де щойно сталося вбивство. Убивця був тут. У вашому готелі є якісь потаємні приміщення? Він повернутий на сатанізмі та вигнанні бісів. Ну, вийшов воно. Знайшла. А я їх уже бачила. Тут, у готелі. В блокноті дуже приємного англійця. Скажіть, будь ласка, ви коли-небудь бачили подібні символи? Ні, не бачив. Схоже, Каріна помилилася. Пам'ятаєш, у мене алергія на запах сандалу? Так, я ще постійно це слово забував. Сандал. І що?
Від цього запаху я чхаю. Дій. Коли ми знайшли тіло священника, я декілька разів чхнула. Але англієць сказав, що цей аромат ексклюзивний. Одне вогнепальне поранення у спину, другий – контрольну голову. Він і є наш вбивця. Вова, треба відчинитись двері. Так, це вторгнення в чужі апартаменти, і в мене можуть бути неприємності. Якщо ти не відчиниш ці двері, тобі такі неприємності будуть. Що відбувається? Ми ж тут були хвилину тому. Куди він міг подітися? Якщо він забрав ключі у священника від чорного входу, він міг втекти. Чорний вхід завалений снігом. Можна вдасться його знайти. So what you say? Тобто ти кажеш, що ти приїхала з Ізраїлю. А ще я чув, що ізраїльські дівчата дуже вродливі. І якщо у вас там всі такі ж вродливі, як і ти, то варто замислитись, де провести наступну відпустку. А ти найвродливіший українець, якого я бачила. Really? Правда? That's true. Згоден. So maybe... То, може, варто... Дивись, я на секунду повернусь. Згадав, що забув пригорнути календар. Я миттю. Я вас запевняю, панове, що жодного англійця на території готелю не було. Каже, жодного англійця в готелі не було. Спитай тоді, хто жив у цьому номері? А хто жив у номері 115? У цьому номері ніхто не жив. Він був заброньований, але стояв порожнім. Каже, що номер був і залишається порожнім. Увага, говорить керівник рятувального загону. Наша група займається розчисткою території. Наразі вже розчищено запасний вхід. Небезпеки повторного сходження лавини немає. Що він сказав? Це рятувальники. Нас скоро відкопають. Каже, що розчистили чорний вхід. Лізь через чорний хід і втік. Шукайте повітря в полі. Пропоную зробити те саме. Зібрати речі і виїхати звідси якнайшвидше. Бо коли приїде поліція і почнеться розслідування, ми застрягнемо тут надовго, а у нас квитки на літак. Згоден, треба збиратися. А вони нехай самі розбираються з цією чортівнею. За інших обставин я би не дозволив вам виїхати. Але ж ви земляки. Ідіть, збирайтеся. Я вас прикрию, але поверніть, будь ласка, щоденник пана ця. Це ж речовий доказ. Я покладу його на те місце, де ми його знайшли. Хіба вам не цікаво, чим усе це закінчиться? Хто вбив того нещасного священика? Ким виявилася та дівчина зі знаком сатани? І що це був за шифер у блокноті? Ми ж його так і не розгадали. Так, одне я знаю, напевно.
у цьому готелі відбулося щось таке, у що нам не треба втручатися. Ну, звичайно, якби ми були вдома, ми б довели цю справу до кінця. А зараз треба все лишити, як є. Наталя має рацію. Не цікаво, коли усі таємниці розкриті. Має бути загадка, а її нема. А головне, у нас є шанс встигнути на літак. Так. А де Івченко? Щось про нього давно нічого не чути. Слухай, востаннє ми бачили його, коли він шукав дівчину зі знаком сатани. Мені це не подобається. Так, Каріна, залишайся тут, зачинись і нікого не впускай, ясно? Нікого! Добрий день, я Вальдемар, ваш портьє. Ви часом не бачили такого хлопця з акцентом приблизно такого зросту в окулярах? Ви часом не бачили такого хлопця з акцентом приблизно такого зросту в окулярах? А так, він заходив. А за секунду побіг далі. Ми навіть чули, як він продовжував стукати в інші номери. Певно, когось шукав. Я майже розкрив справу. А тепер будьте такі люб'язні. То розв'яжіть ви мене! Ну що, дітки, я зараз вам розкажу найнеймовірнішу історію, в яку годі повірити. Агент, новичок Масаду, мала передати секретну зашифровану інформацію агенту МІ-6. Ну, МІ-6 – це британська спецслужба, а Масад – це ізраїльська розвідка. Сховок мав бути у церкві, де служив священник. Дівчина, яка мала передати цю інформацію, видалася священнику вкрай підозрілою і небезпечною, бо вона невідомо з якою метою шарилася по його храму. А знак сатани на її тілі розбудив фантазію, нездорову фантазію пан отця. А що за знак сатани? Ну, мала, була у неї на шиї така родимка. Дивна така. Так от, коли цей священник побачив дівчину випадково у нашому готелі, вирішив за нею простежити, вкрав у Вови ключ від чорного входу і влаштував собі схованку під сходами. Агент МІ-6 приїхав пізніше, і він одразу зрозумів, що дівчина і є його зв'язковим. Але був не впевнений, і тому вирішив не квапити події, а просто простежити за ситуацією. А коли наш прекрасний готель накрила лавина, священник вирішив, що це підступи дівчини зі знаком сатани. А коли побачив, що вона видряпує щось на стіні, у нього помутився розум. І він вирішив її схопити, затягти до себе в комірчину і провести обряд вигнання диявола. In nomine Patris et Filii, Spiritus Sancto. Amen. Gloria in nomine. In nomine Domini. Amen. Ну, дівчина впиралася нападу, і свідком став
цього всього, знаєте хто? Агент англійської розвідки. І його моментальним рішенням було врятувати свого інформатора, ліквідувавши загрозу в рясі. Ну, а ховатися і тікати з місця злочину часу не було. Поки ви оглядали тіло священника, англієць висів над вами на стельці. Я оглядав балки, там немає пилу. Що дивно. Та ні, цього не може бути. Може. Звідти запах його парфумів. Ці два агенти одразу зникли, як дізналися, що я можу їх викрити. Я перепрошую, мені вже час іти. Ваша розповідь була вкрай цікавою, але, мабуть, я її нікому не буду розповідати. Хочеться ще тут попрацювати. Гарної вам дороги. Радий був знайомству. А звідки ти про все це дізнався? Ти здогадався? Ну, про дещо я здогадався сам. А про дещо мені розповіла ця приємна дівчина. Ми мали змогу поспілкуватися, поки вона прив'язувала мене до стільця. Ну, скажіть мені, невже ви йому повірили? Юрчик не може помилятися. Якщо він каже, що було саме так, значить так воно і було. Дивися, спочатку треба було виконати дії в дужках, додавання чи віднімання, а вже потім множити і ділити. А ти все навпаки зробила. Точно. Постійно забуваю про це право. Ох, народ! Здоров! Ви розумієте, що сталося? Я сьогодні розбирав валізи і... Через тиждень? Ну, так, у мене закінчилися чисті, пардон, ці футболки. І в кишені сорочки я знайшов записку, написану івритом. Ви розумієте, про що я? Не розуміємо, Юрчик. Тут може написано бути все, що завгодно. Ну, хочете, я перекладу онлайн-перекладачем? А як ти? Запхнеш записку в телефон або планшет? Юрчику, ну, ти мене розчаровуєш. Ну, давай швиденько. Ну, що ти так довго так? Май терпіння. Так, ну. Тримай. А запах, запах, чуєш? Привіт, котику. Вибач за незручності, але іншого виходу в мене не було. Ти справді найвродливіший хлопець, якого я знаю. І точно найрозумніший з усіх, кого я зустрічала. Тільки ти міг здогадатися, що сталося насправді. Ну, котику, яу. Так, Зорін, потім. Що там ще вона пише? Так, далі вона пише. Певна, що у нас могло би щось вийти. Можливо, колись побачимось. Бувай, мій голубе. Так? Ну що, друзі, вітайте. Я тепер маю дах в Масаді. Все, бувайте, ти геній. Я вас цілую, люблю. Ну, пиши. Слухай, тобі не здалося, що Каріна якось неприродно швидко переклала текст на івриті? Хіба це не підозріло? Слухай, хіба ти не казав, що любиш, коли у справі залишається нерозгадана таємниця? Нехай так і буде.